Здоров'я – це те найцінніше, що подаровано людині природою, і найменше, про що, на жаль, вона замислюється щодень. Сьогодні практично неможливо знайти цілком здорових людей, і лікарі заповнюють численні історії хвороб. І не втомлюються повторювати – 90% вашого гарного самопочуття формує ставлення до власного здоров'я. Тільки все у ваших руках. Отож, шановні телеглядачі, запрошую вас до перегляду телепроекту «Лінія здоров'я». Протягом 26 хвилин намагатимусь тримати вас в гарному телевізійному інформаційному тонусі. Медична інформація, яку побачите і почуєте, обов'язково вам стане корисною. Гроші ходять за пацієнтом. Лікування за міжнародними протоколами і найголовніше – що залишиться пацієнтам і тим, хто звертається в лікувальні установи нашої держави безкоштовним? Верховна Рада в першому читанні, якось так склалося, позитивно для українців, ухвалила законопроект про медичну реформу. Отож, топ-новації медичної реформи, які чекають на кожного українця. Медична реформа запроваджує міжнародні протоколи лікування, що унеможливлює нав'язування пацієнту непотрібних ліків. Лише сам пацієнт обирає свого сімейного лікаря, а це, звісно ж, вплине на зарплатню фахівця залежно від його затребуваності. Безкоштовною за новацією нової медичної реформи для всіх українців залишиться первинна допомога, екстрені ургентні операції, пологи, паліативна хоспісна допомога для невиліковних, а також медична послуга для вагітних та дітей 14 років. Як кажуть, поживемо, побачимо. Головне, аби ця медична реформа врахувала найголовніше – працювала для людини, а не лише залишалася теорією в законопроекті. Серед усіх ускладнень цукрового діабету одне з найголовніших, відзначають лікарі-ендокринологи і хірурги-ендокринологи, це ураження ніг, так звана діабетична нейропатія або ж діабетична стопа. Хворий відчуває печіння в ногах, поколювання, можливо, навіть втрату чутливості і незручне взуття. Контроль цукру, який не є регулярним. А ще відсутність, звісно ж, дієти як такої і уважного ставлення до своїх ніг призводить до того, що з'являються язви та виразки на ногах. Дуже часто хірурги змушені констатувати такий факт – розвивається гангрена. Аби цього не допустити, хірурги-ендокринологи запевняють – уважність і контроль цукрового діабету – це запорука того, що хворого все буде гаразд. У Вінницькому високоспеціалізованому клінічному ендокринологічному центрі в хірургічному відділенні надається хворим з патологією ніг, звісно ж, з діабетичною стопою та нейропатією, найбільш фахова і найбільш сучасна допомога. Серед ускладнень цукрового діабету одне з найбільш грізних – діабетичне ураження стопи. Лікування цієї патології кошторисне для хворого, тому профілактика – головне завдання для людини з цукровим діабетом. Цукровий діабет, в першу чергу, має бути навчений по догляду за ногами. Є передумови виникнення виразки. Основні – це втрата чутливості. Хворий не відчуває травму, не відчуває пошкодження, своєчасно не звертається, присоєдняється гнійно-септичне ускладнення, яке потребує вже стаціонарного лікування, в багатьох випадках ампутації і інвалідизації хворих. І друга проблема – це облітеріруючий атеросклероз, який закупорює судини, недостатнє кровопостачання, також приводить до виникнення виразок з послідуючими ампутаціями. Лікування цих ускладнень облітеріруючого атеросклероза – це профілактика, це нормальний рівень холестеріну. Коли наступила закупорка, без радикальної судинної операції обійтися неможливо.
Мініінвазивні методи таких операцій виконують судинні хірурги. Результати для хворих в якості їх здоров'я позитивні. 80% недужих на цукровий діабет мають нейропатію ніг. Їх чутливість зменшена. Цукровий діабет призводить до утворення деформації стопи, навантаження на перші пальці ніг та п'яту, звісно ж, зростає. Утворюється гіперкератоз, під цим ущільненням шкіри виникає виразка, присоєдняється інфекція і тоді вже виникає рана. Тому основна задача – не допустити до цих процесів. На першому етапі хворого треба навчити, пояснити, розказати, а потім вимагати з нього все. По досвіду все-таки найбільш слухняні хворі – це ті, які вже один інцидент з виразкою мали. Вони тоді до себе більш охайно ставляться, доглядають, тому що вони знають, скільки обходиться кошторис лікування і термін лікування в хірургічному відділенні. Олександр Тарасюк має 10 років діабетичного стажу. В хірургічне відділення Вінницького ендокринологічного центру чоловік потрапив у вкрай важкому стані. Коротше, сам я собі допустив його, як? Ну, не слідкував, не провірався, а в останнє время воно там було напухше, я зайнявся самолікуванням. То до того долікувався, що обрізали. Важливим етапом збереження здоров'я ніг хворого на цукровий діабет – це правильний підбір взуття, регулярний огляд пацієнта лікарем та контроль цукру. Хірурги Вінницького ендокринологічного центру для лікування виразок діабетичної стопи застосовують сучасні методи лікування. Одним з якісних та високоефективних є ВАК-терапія рани – підготовка її до дерматопластики. Апарат Сонока ендокринні хірурги застосовують з метою ультразвукової кавітації рани, очищення та швидкого загоєння, яка дає можливість прискорити якісне одужання хворого на цукровий діабет. І найголовніше, запевняють лікарі, контроль цукру, уважне ставлення до себе і, звісно ж, бажання бути здоровим убереже недужого на цукровий діабет від тих ускладнень, які найчастіше виникають. Вінницький регіональний клінічний лікувально-діагностичний центр серцево-судинної патології в топі найкращих подібних центрів нашої держави. Клініка надає невідкладну, ургентну, найсучаснішу кардіодопомогу всім хворим нашого регіону і є провідною в наданні інтервенційної кардіодопомоги усім хворим з коронарним синдромом. За кількістю операцій, які проводяться у Вінницькому кардіоцентрі, він в трійці найкращих в нашій державі. Безумовно, тут працюють найбільш високофахові фахівці не тільки з Вінниці, але й з інших регіонів України. Операції, виконані фахівцями кардіоцентру, демонструвалися на Конгресі інтервенційних кардіологів в Парижі. Нині Вінницький кардіоцентр серцево-судинної допомоги, звісно ж, іміджевий заклад не тільки нашої Вінниці, але й, безумовно, усього регіону і нашої держави. Вінницький регіональний центр серцево-судинних патологій є провідною лікувальною установою області та міста в наданні високоякісної кардіологічної та кардіохірургічної допомоги. Сучасна лікувально-діагностична апаратура та спеціалізоване обладнання дає змогу фахівцям впроваджувати європейські методи в лікуванні ішемічної хвороби серця, коронографії, стентуванню, інтервенційної кардіології світового рівня. Головний лікар центру Володимир Гладких наголошує, центр постійно розвивається. Спеціалісти прагнуть досягнути ще вищих стандартів в своїй роботі, яка буде наближена до кожного пацієнта. Підтвердженням цьому є відкриття сателітного центру в місті Могилів-Подільський. І ті позиції центру, які на сьогоднішній день показують нам, що центр є провідним. А саме це третя позиція на Україні
Центр вже на протязі 2 років входить в лідери на Україні по наданню інтервенційної кардіологічної допомоги. Сьогоднішні успіхи в роботі центру формує команда найкращих високофахових спеціалістів, зібрана з усієї України. Ми збирали на протязі 2 років дуже потужну кардіологічну та кардіохірургічну команду для того, щоб не лише в нас була змога надавати допомогу, а й створювати як такову галузь в рамках Вінницької області. Також спільно з кафедрами медичного університету ми проводимо багато навчальних програм для лікарів, сімейних лікарів, для терапевтів. Серце кардіоцентру – рентгенопераційна, в якій встановлено найкраще кардіообладнання світового рівня. Інтервенційна кардіохірургія виконується на спеціалізованому ангіографі. 800 операцій виконують кардіохірурги протягом року. Вінницький кардіоцентр входить до трійки провідних в Україні, де впроваджується найбільша кількість кардіохірургічних операцій, ургентних стентувань та діагностичних процедур. Ургентну та планову кардіодопомогу отримують хворі з порушенням серцевого ритму. Спостереження серцевої кардіограми цілодобово ведеться на портативних моніторах. За потреби лікарі застосовують електрокардіостимуляцію. В нашому центрі є 2 палати інтенсивної терапії для пацієнтів з порушеннями коронарного кровообігу або ж для пацієнтів з інфарктами і пацієнтів з порушеннями серцевого ритму і блокадами серця. Якщо на горі займаються гострими коронарними синдромами, нестабільними стенокардіями, інфарктами, мають можливість відкривати судини серця за застосуванням інвазивних методик, таких як ангіопластика, імплантування стентів, то в нас ми займаємося порушеннями серцевого ритму. В цьому палаті інтенсивної терапії перебувають пацієнти, які потребують моніторного спостереження ЕКГ, які потребують інтенсивної терапії, які потребують безперервного нагляду медсестри і лікаря. За пацієнтами з порушенням серцевого ритму або ж блокадою серця, яке загрожує їх життю, цілодобово ведеться спостереження як спеціалізованою апаратурою, так і бригадами лікарів. Хворі, які перенесли інфаркт, планову реабілітацію проходять у відділенні центру. Стентування коронарних артерій, коронарографію зроблено лікарями в ургентному порядку вінничанину Сергію Мельничуку. Чоловік переніс інфаркт. Ліквідірована головна причина інфаркту, але наслідки цієї патології залишились, на жаль, і тому він потребує щороку лікування планового в стаціонарі. По здоров'ю себе чувствую краще після лікування тут. Угу. Да, тут прекрасна обстановка, в принципі, жалоб немає. Треба беречь себе з молоду, беречь себе в періоді своєї життя, обов'язково соблюдати. Как говорится, правильный образ жизни вести, меньше пагубных привычек, потому что они все равно на ура проходят плачевно со временем. И звертатися до лікарів, вчасно звертатися, да не запускати себе. З проблемою порушення серцевого ритму у відділенні кардіоцентру лікується вінничанин Василь Марчук. Коли в тебе приступ, коли необхідно якось вивести, як це, ну, до нормального стану, це робиться швидко, якісно, і я вважаю, це головна робота лікаря. Робота регіонального кардіоцентру в тісній співпраці з лікарями з районів та з бригадами швидкої медичної допомоги. Ургентна допомога безкоштовно надається усім жителям області з патологіями серцево-судинної системи, які потребують інтервенційної кардіохірургічної допомоги. Гострий коронарний синдром – такий діагноз поставили лікарі швидкої допомоги 60-річному Григорію Тимофійовичу з Мурованих Курилівців. Фахівці Вінницького кардіоцентру буквально врятували чоловікові життя. Було проведено ургентне стентування з використанням однієї стент-системи, відновлення кровотоку в інфаркт залежної артерії. Зараз стан пацієнта стабільний, гемодинаміка стабільна, тобто абсолютно йде банальне течення захворювання, благодаря тому, що було проведено успішне стентування. Тут, чим примечательний даний случай, житель достатньо далекого від Вінниці району, і вот эта логістика роботи нашого регіонального центру направлена на те, щоб забезпечити ургентним стентуванням больних з інфарктом всіх жителів області.
Есть этапы договоренности с медициной катастрофы бригад скорой помощи. То есть здесь полная коммуникация всех служб, задействованных на дане оказания помощи таким пациентам. Меня привезли сюда вечером. Ну, обследовали и мне 15 минут 6-го вроде чего. Ой, я не помню точно. 15 минут 6-го. Сделали операцию 1,5 часа и привезли сюда. На сердце сделали, там вставили мне какую-то пружину там или клапан. Все нормально в груди. Сегодня поднимался уже. Нормально почуваюсь. Великое спасибо. Да, врятував мені життя. Я дуже доволен. Спасибо велике, що вони в нас є. Напружені будні, надскладні кардіохірургічні операції, невпинна лікарська динаміка в порятунку хворих – це те, що формує щоденну місію фахівців Вінницького регіонального кардіоцентру, який саме завдячуючи їх професійності в трійці кращих в державі, тим самим посилюючи імідж Вінниці. Серед лікарських спеціалізацій – одна з особливих – професія медичної сестри. Кажуть, лікар лікує, а допомагає хворому одужати. Звісно ж, стає для нього першою розрадницею і допомогою медична сестра. Ця професія особлива, вона потребує не лише фахових знань, але й неабиякої доброти душі і толерантності. Асоціація медичних сестер Вінниччини – одна з найкращих у нашій державі. Вже традиційно. За ініціативи цієї асоціації проводиться у червні конкурс медичної сестри нашого регіону. В цьому конкурсі беруть участь медичні сестри з усіх районних закладів охорони здоров'я, звісно ж, закладів третинного рівня і міських. Як було цього разу? Кому вдалося отримати першість і, так би мовити, задягнути поряд з білим халатом корону медичної сестри? Пропоную побачити в наступному сюжеті. Спершу був тур відбірковий. Участь у ньому взяли понад 80 учасниць з усіх медзакладів області. Нині ж 14 фахових на етапі обласному змагаються за те, аби продемонструвати свої знання та вміння на всеукраїнському. Спершу конкурсантки перевіряють свої знання теорії. Для того, щоб відповісти на ці тести, які ми даємо, ми їх виймаємо з міністерської програми, їх 1000. А для того, щоб вивчити 1000 тестів, треба перечитати всю майже ту літературу, яка дає знання для того, щоб відповісти на ці тести. Це є дуже великим класом, так сказати, підвищення кваліфікації. І так аж само практичні навички ми також виймаємо з державних програм. Виміряти артеріальний тиск, зробити внутрішню венну ін'єкцію та накласти тиснячу пов'язку пораненому. Сестрички виконують процедури та маніпуляції загального і диференційованого догляду за хворими. Такі конкурси все-таки стимулюють до того, щоб ми відкрили методички, ми згадали, що нас вчили, згадали на всіх підвищення кваліфікації, курсах, що ми говорили, про що нам говорили. І це все воно стимулює до того, що ми це все об'єднуємо і ці знання видаємо на ура. Медичні сестри повинні бути професійно дуже грамотними, тому ми підвищуємо рівень медичної сестри оцими конкурсами. Жанна Мельник ось уже 5 років надає першу медичну допомогу хворим у Барській центральній лікарні. Дівчину колектив делегував на конкурс, бо впевнений у її практичних навичках. Сама Жанна каже, допомагати людям – справа всього її життя. Як поступила, то трошки боялась, бо вже багато було того, що я не знала. Але коли я прийшла на роботу, перші дні було важко, але я розуміла, що воно мені подобається, я люблю цю роботу. Любов до справи, а ще наполеглива підготовка. У підсумку дали почесне перше місце. Багато було питань таких, що і навіть дві відповіді можна було би підібрати, що є правильними, але сказали, що правильна одна. Друге місце у медсестри обласної лікарні імені Ющенка. Третє дісталось представниці міського клінічного пологового будинку номер 2. Всі три переможниці представлятимуть область на всеукраїнському конкурсі. У
Основний принцип медицини – не зашкодь – найбільш яскраво виражено в найрадикальнішій галузі медицини – в хірургії. В застосуванні безпечної для пацієнта, безкровної і безшовної методи – біологічного зварювання тканин. В 1991 році така технологія стала проривом в хірургії і була винайдена академіком Патоном. Згодом вона поширилася в усьому медичному світі. Проте ментальність цієї методи і найсучаснішої технології, звісно ж, має українське коріння. Про це, кажуть лікарі-хірурги вітчизняного простору, не варто забувати. Така технологія дозволяє хірургу якісно виконувати операцію. Відновлення пацієнта після біотехнологічного зварювання тканин відбувається досить швидко, позитивно і якісно. Хірургічне ноу-хау біологічного зварювання тканин вже декілька років поспіль застосовують вінницькі онкохірурги. До речі, варто сказати, Вінницький онкологічний центр є лідером в нашій державі з впровадження тих сучасних і найновітніших метод, які дозволяють радикально лікувати, звісно ж, найбільш складних хворих. Міжобласна конференція зібрала тих провідних фахівців, які застосовують таку технологію, і сьогодні здатні з впевненістю сказати, ця технологія має право на існування. Вона повинна бути поширена в усіх хірургічних відділеннях і тих центрах, де виконуються найбільш радикальні операції для пацієнта. Перспективний метод біозварювання тканин застосовують в українській онкохірургії вже більше 10 років. У Вінницькому онкодиспансері наразі є 4 зварювальних комплекси, які успішно використовують в практичній діяльності онкохірурги. Цей метод має вагомі переваги. Це перше – тривалість операції, це абластика операції, це, безумовно, тривалість післяопераційного відновлення, реабілітації. І, безумовно, що вкрай актуально для сучасності – це знаходження хворого післяопераційного періоду в стаціонарі. І, безумовно, витрати на лікування. Провідні фахівці Національного інституту раку Національної академії післядипломної освіти, онкохірурги Чернігівщини та Вінниччини на медичному зібранні ділились досвідом апробації такого методу біозварювання тканин та результатами якості здоров'я прооперованих ними пацієнтів. Новітня технологія в хірургії може застосовуватись більш як до 150 видів патологій. В Україні в більше 100 тисяч хворих прооперовано такою методою. Сучасний рівень розвитку Вінницького онкодиспансеру – це впровадження усіх передових новацій в лікуванні та оперуванні хворих. Біозварювальну методику впровадили одним із перших в державі. Таке обладнання згодом буде закуплено в усі відділення. На сьогодні ми маємо 4 зварювальних комплекси, а враховуючи те, що у нас в операційному блоці є 14 операційних столів, то безумовно на кожен операційний стіл він має бути оздоблений даним апаратом. Тобто ми на цьому шляху, і я думаю, що до кінця року ми ще 4 подібних комплекси ми зможемо придбати. Технологія електрозварювання живих тканин винайдена академіком Патоном в 1991 році і має виняткову українську ментальність. Згодом поширення і видозмін набула в усьому медичному світі. Проте якість українського обладнання та знання наших вітчизняних фахівців за межами конкуренції. Наша технологія, по-перше, вона дешевша для наших пацієнтів, для нашої медицини по вартості собі, а по ефективності, я так чомусь мені здається, рахую на порядок вище. Якщо апарат для електрохірургії, для прикладу, форстріат там буде коштувати мільйони з копійками гривень, то наш апарат буде коштувати це десятки тисяч гривень, а на виході результат ми отримаємо не гірший, а може навіть і кращий. Тому ми тут у Вінниці, щоб наші колеги-хірурги теж впровадили в своє повсякденне життя ці технології, отримали задоволення самі від роботи, ну а звичайно наші пацієнти отримали результат. Найбільшою перевагою технології біозварювання тканин є зупинка кровотеч без використання шовного матеріалу. А безкровна і безпечна методика – це якісне відновлення хворого. Відтак, основний принцип медицини «не нашкодь» найкраще реалізовують хірурги Вінницького онкодиспансеру, які є лідерами серед подібних лікувальних установ України в плані використання сучасних методів лікування. Щоб бути здоровим, потрібна неабияка сила характеру. Проте кожен, звісно ж,
сам господар своєї долі і свого здоров'я. Ці слова належать видатному вченому Миколі Амосову і заслуговують цілком на те, аби стати крилатим висловом. Розуміння Миколи Амосова в спектрі того, як людина може бути здоровою, досить прості для кожного із нас. Від регулярних фізичних вправ, від збалансованого і правильного харчування, а ще від контролю своїх емоцій. Як бачите, це не потребує надвеликих зусиль, великих коштів і якихось особливих салонних процедур, бо наше здоров'я таке, яке ми його прагнемо відчувати. Я дякую вам за те, що в цей час були разом з телепроектом «Лінія здоров'я». Переконана інформація, яку побачили і почули, обов'язково стане вам у нагоді. Бережіть себе, цінуйте життя. Я ж вам кажу до побачення. Зустрінемось через тиждень. Нехай щастить!